Напередодні відбулися змагання «Юний рятівник 2016» серед 7-х класів загальноосвітніх закладів Дніпровського району міста. Такі змагання відбуваються вже 13 років поспіль. За звання переможця боролися три команди із загальноосвітніх закладів номер 48, 36 та 52. Змагання складалися з 8 етапів і розпочалися з конкурсу «Розминка 101», під час якого необхідно було відповісти на запитання «Ваші дії у випадку пожежі», «Правила поводження на льоду», «Правила поводження при виявленні вибухонебезпечних предметів». Далі всі учасники демонстрували біг у протигазах у конкурсі «Без диму та вогню». Наступний етап – «Колесо фортуни» та «Збий полум'я». Завершальний – естафета «Юний рятівник», який необхідно було пробігти з пожежним рукавом, приєднати його до рукавного розподільника і наприкінці згорнути. Перше місце за підсумками всіх конкурсів отримала команда номер 36. За перемогу журі вручило їм перехідний кубок. Друге – учні школи номер 52 та третє – номер 48.